Книги сформували їхню свідомість. Брати Каїнські зізнаються, якби не чесні та справедливі герої Джека Лондона, то навряд чи вони пліч-опліч пройшли аж 5 ротацій. Зорислав залишив кар'єру юриста, а Володимир – тренера з боксу, аби стати поліцейськими спецпризначенцями та відправитися у найгарячіші точки російсько-українського фронту. Почалося АТО, першим пішов мій брат Зорислав, я прагнув також йти. Добро має перемагати зло. Тобто, ну, для мене це не було питання, йти чи не йти. В самих гарячих точках, де ми були, це був Сєвєродонецьк, Лисичанськ, пізніше був Бахмут, Попасна. Ми завжди разом з братом знаємо, що він може, що я можу, він знає. І впевнені один в одному, і нам легше долати перешкоди різні. Воєнна історія для старшого Зорислава почалася ще у 2014 році. Іти добровольцем до батальйону «Львів» він вирішив ще на Майдані. Далі запеклі бої з ворогом і перше усвідомлення, що справжня війна дуже далека від книжкової романтики. В самому вже Дебальцево, ну, ми побачили, що таке справжня війна є, тобто це є обстріли, постійні повітряні тривоги. Ну, от таке я побачив, що це набагато відрізняється від того, що в книжках і кінофільмах. Повномасштабний напад застав братів Каїнських у Маріуполі. У те, що ворог таки пішов у великий наступ, Володимир та Зорислав повірили не одразу. Але вже за кілька хвилин усі були у повній бойовій готовності. Повномасштабно я застав у Маріуполі. Ну, ми разом з братом застали. Цей момент вночі був в наряді, заступав наряд і бачив вибухи там з одної сторони Маріуполя. Я думав, що це азовці тренуються. Це ще вночі, десь година четверта ночі, подивився на обрій, а там обрій весь червоний був від вибухів. Зайшов у Фейсбук і там великими буквами написано «Війна». Пізніше нас вже всіх скликали на базу і мали свої вже задачі виконувати інші. Саме тоді, на початку Великої війни, братів вперше в житті розподіляють по різних завданнях. Чи побачать вони один одного, ніхто не знає, тож рідні приймають зворушливе рішення. Роблять спільне фото перед тим, як іти у бій. Нас роз'єднали. Брат поїхав на одну з ліній оборони, а мені сказали трошки інакше. Ми з братом зробили фотографію, я думаю, мусимо в цей день зробити, і підписався, зустрінемося в Валхалі. Приймемо бій, і ну, невідомо, чим це все закінчиться. Шльомом ми стукнулися і розійшлися. Те, через що брати пройшли разом та поодинці, просто не вкладається у голові. Але найбільше їх вражає некерованість ворога, жорстокість та ненависть до мирних українців. Там були ну, обстріли, в основному це все по житлових будинках були. Тобто, ну, там цілі сім'ї ну, були знищені, вбиті. Це жорстокі люди, не керовані. У них якась певна задача винищити населення. От і все. Попри важкі бої та ризики, Зорислав не полишає спорт ані на ротаціях, ані вдома. Біг у бронежилеті, віджимання та підтягування. Свій спортивний інвентар поліцейський іноді споруджує з підручного матеріалу. Як результат, стіна завішена нагородами та звання рекордсмена України з напівмарафону. Зазвичай бралося якийсь лом, якась дерев'яна перекладина, робилося турнік в таких, скажімо так, бойових умовах. Брав бронежилет, в бронежилеті присідав. Ну, тобто виходив з цього становища, коли нічого не було. В планах в мене є все-таки пробігти 100 кілометрів, це така моя мрія. Зайнятися тріатлоном, але трошки війна змінила ці плани. Зараз у братів Каїнських одне спільне завдання – перемогти ворога. І поки вони цього не зроблять, будуть знову і знову повертатися у найгарячіші точки фронту. Тягне дуже сильно. Хочеться, звичайно, додому, приїжджаєш додому, там тиждень часу і зразу починає тягнути назад. Хлопці, знайомі там гинуть, ранені, і евакуацію населення треба. Ну, треба все робити, щоб та війна якось закінчилася. А після перемоги у Зорислава та Володимира грандіозні плани. І пов'язані вони, звісно, зі спортом. Найбільша мрія – кругосвітня подорож. Хочеться відвідати весь світ. Проїздити, побачити, ну і про Україну розказати. Найбільша моя мрія – це є відвідати Гімалаї і гору Еверест. Побувати в базовому таборі і якщо буде така можливість, якщо буде, хочу вибратися на саму вершину Евересту.